Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що він виступає за жорстку президентську республіку, де президент керуватиме виконавчою владою. Багато кого це стривожило, тому що, в принципі, по факту, ми знаємо, і сьогодні президент керує деякими гілками влади, якими він не має керувати згідно Конституції. Як ви вважаєте, якщо теоретично, да, у нас би стала президентська республіка, згадуючи весь контекст всіх президентів, наскільки це небезпечно? Ну, по-перше, я чекаю наступну серію, коли пан Данілов запропонує вже царя, ну, одразу, щоб далеко не ходити. Це раз. Два. Насправді, вертикалі влади, вони дуже важливі. Вони не повинні одну жерти перетинатися з нею, а повинні в рамках закону та Конституції виконувати ті повноваження, які у кожному наділені головним законом нашої держави. Ми неодноразово бачили в історії нашої країни, коли влада починає скупчуватись в одних руках, ми отримуємо великі проблеми. Проблеми навіть не для цих рук, але, як показала практика, для цих рук так само. Можемо запитати у деяких особистостей, які сьогодні в Ростові знаходяться. Але це велика проблема для держави і велика проблема для громадян цієї держави. І, на жаль, ми за це сплачуємо високу ціну, в тому числі ціну людських життів. Тому вважаю, що це дуже погана ідея. Ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. Якщо ми запитаємо людей, нещодавно проводили таке опитування, лише 24, якщо не помиляюсь, відсотки готові до такої зміни влади. Я розумію, що зараз піарно будуть розганяти все, але ми звикли жити не в монархії, ми звикли жити в демократії. Да, іноді, навіть з часів козацтва, іноді вона була і така анархія дещо. Але точно ми не готові підкорятися одному царю. Царство – це не про Україну. Дмитро Олександрович, Давид Рахамія говорив, що начебто це особиста думка Данілова, те, що він сказав. Це не обговорюється, це не дебатується там всередині Офісу Президента. Але все-таки, на вашу думку, чому лунають такі заяви? Ну, чесно кажучи, важко повірити, що Данілов от просто прокинувся зранку і вирішив зробити таку заяву. От чому вона прозвучала? Пробують ґрунт, да, чекають на реакцію суспільства. Чому почали звучати такі речі? Якщо зірки запалюються, значить це комусь потрібно, правда? Ніхто ж не забуває цей вірш. Якщо це лунає від представників влади, це, як ви правильно зазначили, прощупування суспільства. Яка буде реакція? А готові, не готові? А наскільки готові? А чи теоретично це можливо? А це відбувається достатньо часто. Хотів би запевнити і пана Данілова, і всіх інших, хто до цього прагне. Не готове суспільство до такого. Ну, точно не готове. І навіть не варто це спробувати, тому що це може призвести до катастрофічних наслідків. І так сьогодні в нас концентрація влади занадто велика. В тому числі і в парламенті. Я, наприклад, дуже переживаю за те, щоб парламент залишився суб'єктним. Парламент залишився парламентом. А є тому, що парламент – це великий запобіжник, який неодноразово в історії нашої держави він захищав її від руйнування. Це був, наприклад, в парламенті створювалась держава. Саме там приймалася незалежність нашої держави. Саме там народжувалась Конституція. Саме там зупинялися в останній момент перед можливим кровопролиттям перша революція там 2004 року. Саме там зупинилося кровопролиття в 2014 році. І парламент неодноразово, не дивлячись на те, що це політичний орган, де багато політики, де багато дискусій. Але на відміну від інших держав, в нас в парламенті є дискусія. Вона повинна залишатися, як і в суспільстві, тому що це і є свобода слова, це одна з основних цінностей, яка є сьогодні. І коли І я неодноразово повторюю, наприклад, в нас пан Гетманцев, який неодноразово говорив про те, що демократія – це влада більшості. Я неодноразово йому повторював і ще раз повторю. Демократія – це право народу. Не треба себе ототожнювати з народом. Народ без нас визначить, куди, як повинна рухатись держава.
Він набагато розумніший, ніж деякі політики, а думаю, що здебільшого всі політики. І не треба забирати на себе ті повноваження, яких тобі ніхто не давав.